зайшовши під своїм логіном, паролем, учень бачить лише свої, тільки свої оцінки, так, не бачить ніяких інших. Вчителька інформатики Золотоніцької школи номер 3 Ірина Пузєєва показує програму, в якій розміщено усі щоденники учнів закладу. Каже, система закрита, інформація про оцінки конфіденційна. Дитина бачить свою оцінку і робить сама висновок, так само, як доступ до цих оцінок мають і їхні батьки. Педагог є адміністратором цієї системи і має доступ до усіх електронних журналів та щоденників. Запроваджувати її почали у 2019-му та оцінили зручність під час дистанційного навчання. Оцінки дітям можна було миттєво донести, не потрібно було в особисті повідомлення писати: дитину, ти отримав такий-то бал, а можна зразу швидко виставити в системі. Як тільки ми отримуємо право від Міністерства освіти відмову від паперових журналів, ми з задоволенням перейдемо на електронні. Дивіться, ось прізвище, ім'я дитини, який клас, хто класний керівник, особисті дані. Донька Володимира Тараненка навчається у 6 класі. Каже, контролювати оцінки дитини зручніше завдяки електронному щоденнику. В будь-який момент зайшов, тільки вчитель виставив, оцінка появилася. У нас іде все через мій телефон, так що у моєму телефоні всі заведені дані. Заступниця директора школи Алла Павленко показує паперові журнали. Вважає, що майбутнє все ж за електронними. Проте, згідно з правилами освітнього закладу, перевіряти має їх 4 рази на рік. Перевірити електронний журнал – це навантаження на очі, звичайно. Єдине, як заступник директора, вважаю, що це буде досить складно перевірити електронний журнал, тому що візуально я можу побачити і перевірити журнал паперовий. Нам рекомендують сьогодні проводити таку апробацію, користуватися одночасно і електронним, і паперовим журналом. Тому поки використовують обидва варіанти для ведення оцінювання, говорить директорка Лариса Павленко. Майбутнє за тим, що буде якась загальна система, мені здається, навіть загальноукраїнська, для оцінювання дітей, де будуть враховані всі ті вимоги, які зараз є до ведення журналів і оцінювань. Є паперові щоденники, є електронні. Ну, поки що, да, це подвійна робота, але поки що ми не можемо відійти і від попередньої традиційної форми оцінювання і повністю перейти на електронний варіант, бо є просто деякі недосконалі ще речі, недопрацьовані. Але працює і те, це допомагає вирішити на майбутньому проблему цю. Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.